Слотокін. Королівський сезон починається. Про Кримський міст він знову ж таки не працює. Принаймні, його автомобільна частина. Знову ж таки, окупаційна влада Криму заявила наступне, що сьогодні призупинений рух транспорту. Нагадаю, що ми легенько його підбили, цей кримський мостик, який ледь дихає, а тепер от вже другий день поспіль зупиняють власне по ньому рух. Вчора була яка ситуація, наступна ситуація була, що відео ми вам демонстрували, що їхала автівка, міліція окупаційної влади, відповідно, лунала повітряна тривога і просили всіх покинути міст. Вже вдруге за 48 годин проблема є на цьому мосту. До речі, я вчора з вами був в ефірі, сьогодні був з вами в ефірі, багато чого розказував, але є речі незмінні. Це є Старокримський напрямок, Кіровське, і це полігон з боєприпасами, який вже більше двох діб детонує. В офіційному Кремлі сказали, що Путін ознайомлений з ситуацією, що там щось детонує, але бачимо, нічого з цим зробити не можуть. Вже понад дві доби там лунають вибухи, і воно красиво, так гарно горить, а ми на це дивимося, спостерігаємо і любимо дивитися, як воно там підгорає. Про Крим давайте далі говорити. З нами на зв'язку є Рефат Чубаро, голова Меджлісу кримського татарського народу. Пане Рефат, вітаю. Слава Україні. Героям слава, доброго дня всім. Пане Рефат, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація загалом з цим кримським мостом? Наскільки російська окупаційна влада налякана? Чому вони зупиняють, на вашу думку, постійно рух через міст? Чи це реальна загроза? Чи вони навчаються? Чи вони так намагаються мобілізувати населення і повідомити їм, що є загроза від Збройних сил України? Ну, зараз після підриву мосту сполучення між окупованим Кримом і територією Росії через Керченську протоку дуже мінімізовано. Буквально, і ви зараз про це сказали, знову призупинено рух автомобільного транспорту по мосту. Це відбувається дуже часто. Це говорить про те, що пошкодження внаслідок вибухів дуже суттєві. Вони щось там приходять, ну, від громадськості. Вони дуже часто оголошують повітряні тривоги. Що стосується парому, то паром не працює вночі з 21 години вечора до 5 ранку. Вони там перевозять лише рейсові автобуси з дітьми, організованими групами. Вони все одно посилають дітей в табори на території окупованого Криму. А всіх інших вони змушують їхати суходольним коридором, тобто так званим альтернативним шляхом. І тому багато громадян Росії, які так і, як кажуть, не втямили, що не можна їхати на прифронтову територію, вони заручники будь-яких ситуацій, які можуть розвиватися на лінії, там, де йде війна. Пане Рефат, скажіть, будь ласка, наскільки, от ви, напевно, точно знаєте, наскільки серйозні ці от є руйнування мосту, мається на увазі, наскільки росіяни використовували автомобільний напрямок для перекидання якоїсь техніки військової, або снарядів, або навіть живої сили. Це є мізерна кількість, чи все-таки суттєва є втрати по логістиці для росіян? Я зараз не зможу сказати, можливо, відносно військових перевезень, але те, що всі весь легковий автотранспорт і перевезення таких малогабаритних вантажів, все відбувалося через міст, і тим вони забезпечували певні умови для перевезення військової техніки пального по коридору, це точно. І тепер в зв'язку з тим, що дуже багато транспорту спрямовано на цей суходольний коридор, то зрозуміло, що в них ускладнюється перевезення і військової техніки, бо все треба забезпечувати через єдиний коридор. Але в будь-якому випадку зрозуміло, що підриви на мосту, які сталися в ніч на 17 липня, вони край ускладнили логістику російської армії також.